Міські бої в Кліщіївці і чергові втрати російських військових. ЗСУ мають певні успіхи у боях під Бахмутом. Про це повідомив начальник прес-служби східного угруповання військ Ілля Євлаш. Він зазначив, що ми поступово звільняємо окуповані території, а російські війська відступають, зазнаючи великих втрат, як у живій силі, так і у військовій техніці. Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади, приєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, ми вас вітаємо. Добрий ранок. Добрий ранок, вітаю. Ну, отже, Кліщіївка, так, важливий населений пункт, я так розумію, для обох сторін. Яка зараз оперативна ситуація навколо цього населеного пункту? Ну, можу сказати, за свою бригаду ми, скажімо так, дуже поряд знаходимося. В цілому у нас непогана зараз ситуація, успішна, тому що за крайній час ми знищили дуже велику кількість ворожої сили і техніки, що дуже важливо для нас. Також ми просуваємось, але я б сказав, головне, що ми дуже велику кількість знищуємо. Тобто не тільки особового складу, а й техніки, різних засобів. От, тому що коли починаємо просуватись, вони застосовують велика кількість техніки, а не так, як вони від наступу свого робили, коли у нас не так велика кількість було ураження техніки, було велике ураження особового складу, але у них і безліміт на них, тому це не так важливо. А от саме засобів, технічних засобів ведення вогню. От. В цілому, тобто, ініціатива на нашому боці, ну, єдиний момент, що та велика кількість мінування, тому треба все обережно робити. Пане Олександре, чи вдається росіянам швидко знову поповнювати запас цієї техніки, яку Збройні Сили можуть знищити? Наскільки в них налаштований цей механізм? Дивіться, важко оцінити кількість техніки, але яку вони можуть поповнити, але треба зазначити, що вони використовують досить останні зразки для відбиття спроби відбиття і спроби контратак наших наступальних дій. Тобто новітні зразки, які точно у них їх небагато. Тобто, умовно, там Т-90М, різного плану РЕБи, різного плану БМП, останні модифікації 90-х років. У них цього не так багато. Ясна річ, що там, умовно кажучи, там БМП-1 чи Т-54 у них, напевно, десятки тисяч на складах, але і вогневої мощі чи якоїсь військової цінності у них значно менше. А вони застосовують в більшості крайні модифікації, і ми їх, власне, знищуємо. А їх у них не так багато. Угу. Тобто, можемо сказати, що техніку російська армія на Бахмутському напрямку все ж таки економить, чи ні? Скажімо так, це її досить техніка, якої небагато, але вона не сильно її економить, тому що відчувається важливість рішення, напевно, самому зверху, тому що от, утримувати Бахмут, утримувати цей напрямок. Тобто вона завжди берегла техніку, порівняно з людьми. Їм простіше було покласти роту солдат, ніж там Т-90, але відчутно, що коли вони почали втрачати, то вони починають кидати і таку не дуже велику кількість техніки, яка у них є. Пане Олександре, я з посиланням на заступницю міністра оборони Ганну Маляр зараз запитаю вас. Вона повідомляла про те, що, в принципі, саме місто Бахмут, так, воно приречене в плані оборони росіян, і, зрештою, вони можуть там опинитися, ну, фактично, в пастці. Чи багато сьогодні, можливо, ви маєте такі дані, якщо їх можна озвучувати, чи багато сьогодні російських військ от, в живій силі знаходиться саме в адміністративних межах міста Бахмут? Казати за саме місто, тому що ми все ж таки утримуємо фланги. Але треба зазначити, що хоча вони сюди з того моменту, як вони відчутно зрозуміли, що вони втрачають території, почали сюди забрасувати велику кількість і особового складу, і артилерії, і бубак, і ставити ставку на саперну справу, все рівно у нас є просування. І це дуже важливо, тому що так, це уповільнило його темпи, тому що ми не можемо кидати так людей на міни, як кидали росіяни взимку.
відповідно приймається кожен свій крок, максимально продумувати і кожен штурм мати велику кількість часу підготовки і розмінування. Проте ми все рівно рухаємось, і це головне. А це означає, що в якийсь момент ми просто переломимо цей момент. І це перше, і друге, вони втрачають тут знову ж таки, скажімо так, Бахмут для нас дуже цінне місто стало, легендарне, але з точки зору Донецького напрямку це ж не саме головне місто, тобто це не Донецьк і це не там чи не на Краматорськ, до прикладу. А росіяни тут втратили величезну просто силу. Тобто не тільки особового складу, це просто величезні цифри, ну і техніки, і починають втрачати. Тобто вони втратили стільки, скільки з військової точки зору ця там ділянка там вони вартує. І це дуже важливо, тому що все це інше могло б бути на інших фронтах. Пане Олександр, ми вам надзвичайно вдячні за ваш час і за ваші коментарі. Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади, був з нами на прямому зв'язку.